професійний пилосос НТ-38. Це є самий бюджетний пилосос професійної лінійки. Це є Кархер, і зараз будемо ми його розпаковувати. Придбали ми його в магазині Мойо. Де нам його дуже добре запакували, і я десь зробив свій канцелярський ніж. Тому розпаковуємо тим, чим маємо. Зараз постараємося його акуратно розпакувати, щоб не пошкодити документи. Документи витягаємо і розпаковуємо далі. Пилосос є як для вологого, так і для сухого прибирання. Так, що ми бачимо? Відкриваємо коробку. Зверху ми бачимо шланг до пилососу. Ого, шланг довгий. Бачимо книжечки. Знімаємо верхній картон. Зараз він якось так запакований цікаво. Шланг має 3,5 метри, якщо нам не зраджує цей пам'ять. Так от він запакований. Йдемо далі. Сам пилосос. Витягуємо пилосос. Пилосос не важкий, але й не легкий. По паспорту він має 8 кг, з того, що ми пам'ятаємо. Має алюмінієву каністру. Пластиковий верх, який доволі, я б сказав, якісний навіть. Має 2 трубки. Одразу одну трубку розпаковую. Хочу поміряти, мені здається, що це є тримачі на трубки. Так, саме так. Для зручності вони зроблені. І шнур. Так, трубку знімаємо, подивимося, який він всередині. Відкривається він, як всі стандартні професійні пилососи, однаково. Піднімаємося і дивимося, що всередині. Всередині ми в бідоні бачимо насадки. Секунду. Насадка для сухого прибирання, я так розумію. Насадка для сухого прибирання з резинками. Резинки, я так розумію, як вставляються для насадку, коли ми будемо щось воду збирати. Так, тобто одна насадка, я так розумію, зі змінними модулями. Насадка для труб для важкодоступних місць. В наборі маємо великий мішок для сухого сміття з крафт паперу. Я так розумію, це з того бюджетного варіанту. І також маємо коліщата, які вкручуємо самі, я так розумію, їх запакували для того, щоб заощадити місце в упакуванні. Пилосос виглядає якісно, потрібно розібратися точно, як ним працювати. Фільтр, мені здається, я не знаю, я так з досвіду свого говорю, фільтр, напевно, знімається, коли буде збиратися вода, бо тоді він був би, тобто недовговічний. Ну і все. І зараз ми тоді його включимо і знімемо, як він працює. 1 hour later.